Тетяна Орлицька разом з чоловіком досліджує своє генеалогічне дерево з 1991 року. Нині вони вже встановили історію 4 поколінь їх предків, а коріння її чоловіка привело до українського гетьмана Пилипа Орлика. Що ж стосується родичів пані Тетяни, то її пошук зупинився у Варшаві, яка була спалена з усіма документами. Єдине, що встановлено, її дід служив у армії Андерса і помер у Польщі. Архіви були знищені, спалені під час Першої світової війни, Другої світової війни. А інформація, так як знову ж таки йде злиття двох кровей, двох національностей, і української, і польської, настільки, а так як родина була військових, було страшенно заборонено говорити, якого ти роду, хто в тебе дружина, через те, що знищенню підлягала вся родина. Тому не збережено ніяких листів, ніяких книг, ніяких записів, ніяких фотографій. Тільки те, що передавалося безпосередньо із уст в уста. У Рівненському обласному архіві зберігається чимало цінної інформації. Тут зібрані документи з кінця 18 століття. Однак чимало даних втрачено під час війни через часту зміну влади у довоєнний період. Архівісти кажуть, знайти можна все, але потрібен час і терпіння. Нині засмучені тим, що не мають фінансової можливості оцифрувати цінні дані. Ми якось фінансуємося останнім часом взагалі по останньому принципу, розумієте? А документи необхідно оцифровувати через те, що вони знищуються. Навіть людина, яка прийде, декілька разів перелистає документ, посвітить чи сфотографує той документ, вона вже нищить документ. З 2015 року українці отримали також доступ до архіву СБУ. Справи були розсекречені, і рівняни часто тут знаходять щось цінне про їх родину. А громадяни з єврейським корінням звертаються до архівів, що вели німецькі окупанти. Вони робили це особливо ретельно. Часто до цієї установи приходять люди, щоб довести своє іноземне походження та емігрувати, довести право на спадщину, свій трудовий стаж або ж просто дізнатися, хто він та звідки. Людмила Слободенюк, Владислав Кругляк. Новини Рівного.